Слава Федорівна мешкає на вулиці Інститутській у Хмельницькому. Жінка каже, дивні написи чорною фарбою на її будинку з'являються ледь не щодня. Це хтось малює, що ми не знаємо, хто це малює. Малюють, да. От, теж неприємно і негарно, хай би не малювали. У нас дуже хороша жінка, вона прибирає. Подібні вуличні оголошення – реклама наркотиків в інтернеті, каже начальник управління протидії наркозлочинності в області Андрій Подлюк. За півроку у Хмельницькому їх побільшало. Каже, поліціянти перевіряють інформацію та відстежують трафік. З таких приводів, іменно, щоб там телеграм не було, але в нас були інші злочини по інтернету, де ми документувались, де використовувались месенджери телеграм, ватсап. Як працюють месенджери, знає оцей юнак. Він представляється нам Олегом та погоджується на камеру розповісти про власний досвід придбання синтетики. Каже, за вуличним оголошенням їх можна купити без проблем. Увесь процес займає близько доби. Замовляли, як ми їх? Скинули нам на повідомлення номер картки, ми перекинули гроші, а потім на мобільний номер вийшли смс-ку, де вони залишили. Ми пішли, забрали, от і все. Кримінальна відповідальність загрожує і продавцям зілля, і їхнім клієнтам, каже начальник управління протидії наркозлочинності в області Андрій Подлюк. Стаття 307 Кримінального кодексу України – перевезення, пересилання з метою збуту наркотичних засобів передбачає санкції від 3 до 12 років. Споживачам інкримінується відповідальність за статтею 309 Кримінального кодексу України до 3 років. Якщо група осіб, то від 3 до 8. А от розповсюджувачам оголошень загрожує адміністративне покарання. Боротися із такими написами зобов'язали хмельницьких комунальників. Вони мають їх знаходити та зафарбовувати. За словами директора управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна» Леоніда Дрозда, робити це доводиться раз на тиждень. Міська влада дала нам таку вказівку, що де ми виявляємо ці надписи, там, де розповсюджують наркотики. Ну, ми по мірі можливості зафарбовуємо, ми зафарбовуємо, вони далі малюють. І отакий теж, на жаль, йде процес. Найбільше рекламних оголошень про продаж наркотиків через інтернет хмельницькі комунальники зафіксували у центрі міста. Тетяна Присикар, Володимир Паламар та Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.